У Києві невідомі намагалися скоїти напад на Андріївську церкву. Скляні пляшки із запальною сумішю вранці підкинули під двері храму. Займання не сталося, постраждалих немає, але затримати зловмисників не вдалося. Поліція встановила, що їх було щонайменше четверо. Нападникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Порушено кримінальне провадження за фактом замаху на умисне пошкодження майна і кримінальне провадження за статтею 161 за ознаками розпалювання міжконфесійної ворожнечі.